Хмельничанин Юрій Бабій строкову службу проходив у Донецьку у 2014 році. У червні, каже нацгвардієць, їх частину захопили сепаратисти. У нас була стрілянина і частину, як захопила, то і групіровка «Кальміус». Всіх вивезли, тоді було приміщення СБУ, тримали нас там до рання, потім, як там було вже, батьки рідні строковців приходили, забирали. У 2014-му 29-річний Юрій Бабій підписав контракт з Національною гвардією України. Ніколи не думав, що потраплю в інженерні війська, але сподобалася специфіка. Проходили навчання в місті Кам'янці-Подільському. На навчаннях нас вчили, що такі, які є міни, тип мін, противопіхотні, противотанкові, які є артснаряди. Це все навчали, проходили базовий курс. Повномасштабне вторгнення застало Юрія удома. У нього саме був вихідний. Позвонили, сказали, тривога, всіх визивають на роботу. Того дня, як мав бути виїзд, виїзду не було, всі сиділи в режимі очікування. У червні 2023-го група Юрія Бабія виїхала на розмінування Херсонщини. Військовий каже, найбільше вибухонебезпечних предметів було на колишніх ворожих позиціях. Цивільне населення підривалося на вибухівці. Всі позиції були міновані, були противотанкові міни, мінні поля, противопіхотні мінні поля. Біля Херсона стався випадок, підрив мирного населення на міні ПОМ-2. Чоловік просто-напросто йшов, побачив якийсь вибухонебезпечний предмет, підняв його, і він в руці здетонував і спричинив смерті. Тракторист їхав, підірвався на противотанковій міні трактор вщент, і чоловік загинув. Найважче розмінування було навколо аеропорту біля села Чорнобаївка, розповідає Юрій Бабій. І там також стояли окупантські інженерні війська, які підтримували своїх. І там же як кожен інженер, кожен сапер хоче зробити так, щоб противник підірвався. І нам також такі умови зробили. На квадратному метрі там десь могли знайти 5-6 вибухонебезпечних предметів. Юрій Бабій каже, під час розмінувань потрапляли під ворожі обстріли. Працювало скидів ворожих, дрони літали. Що, тобто, коли ви відчуєте, що над вами зависає дрон, це потрібно зразу йти в укриття ховатися, бо довго працювати ви не зможете. Скидали, як і гранати кидали. Все остерігають за розвідувальних дронів типу «Орлан», «Ланцет». Ну і вже потім вже накривають, сказати може, що провод для охотного саперів. У серпні 2023-го біля села Музиківка на Херсонщині довелося знешкоджувати касетний снаряд від смерча. Виявили смерч, 300-міліметровий реактивний снаряд. Він є небезпечний, бойова частина була на місці, і помаленьку його викопували. Щоб його достати, вручну це просто неможливо, задіювали екскаватора. Екскаватором підкопували, потім брали на петельки його доставали легенько і вже перевозили, транспортували в безпечне місце для іменно знищення. Касетних боєприпасів було близько 70. За словами Юрія Бабія, з Херсонщини їхня група повернулася у вересні. А в листопаді, каже, військовослужбовець чекає на народження другої дитини. Михайло Жила, Юрій Чорний, Суспільне новини, Хмельницький.